Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Друг Порошенка та явний посіпака Путіна Віктор Орбан черговий раз повернувся спиною до Заходу. Орбан навіть не зустрівся з американськими сенаторами, які приїхали умовляти його нарешті ратифікувати вступ Швеції до НАТО. Далі сталося нечуване. Порохоботи разом забули про те, як їхній лідер хотів мчати на переговори з Орбаном, як утримував від Угорщини гроші та інші зв'язки, про які ми розповідали раніше, та почали атаку на кремлівського агента. Неочікувано, але, виявляється, Порошенко хотів обмінюватись люб'язностями з другом Путіна, якому порохоботи разом почали погрожувати розплатою за рішення видворити американських представників. Ситуація з Орбаном справді набирає загрозливих оборотів, в тому числі для України. За подібні дії Угорщини є реальна загроза початку процесу видворення країни з НАТО, адже інші країни втомилися від того, що Орбан постійно вставляє їм палки в колеса. Тим часом прем'єр Угорщини на повному ходу розвертається у бік союзників Москви. Під час рідкісної зустрічі Китай запропонував підтримку партнеру Угорщині в питаннях громадської безпеки, що виходить за рамки торговельних і інвестиційних відносин. Угорщина має тісні зв'язки з Китаєм та часто виступала проти позиції ЄС щодо питань, які стосуються цієї держави. Тож можна констатувати, що Орбан знайшов собі альтернативу Європейським Союзам, які вимагають від нього якоїсь демократії. В таборі Китаю, РФ і КНДР, ймовірно, прем'єр Угорщини почувається набагато комфортніше. Для України це ще один дуже поганий сигнал. На наших західних кордонах з'являється країна, яка може стати прямим союзником Москви у її загарбницьких діях. То чому ж порохоботи перезбудились? Невже великий стратег Порошенко не міг розрахувати траєкторію дій свого угорського партнера? Чи Орбана можна діставати з ящика тільки коли сивочолому треба зіграти карту великого миротворця? Цей дипломата. А про інші факти потрібно мовчати? Відповідь очевидна. Порохоботи такі порохоботи. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!